Президент терміново скликав таке засідання для того, аби обговорити належну реакцію держави на нові загрози та виклики національній безпеці. Мова йде про загрозу антикорупційній реформі та забезпеченню повноцінної роботи антикорупційних органів. Нагадаю, 26 лютого 2019 року Конституційний суд України визнав неконституційною статтю про незаконне збагачення. Одразу після того, як Володимир Зеленський став президентом, він повернув кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Це підтвердило, що команда президента діє прозоро, повністю віддана прагненню викорінити корупцію в Україні. Сьогодні ситуація повторюється, коли Конституційний суд визнав неконституційним частину положень законодавства про Національне агентство з питань запобігання корупції. Е-декларування – це шлях до прозорості і доброчесності чиновників. Сьогодні він поставлений під загрозу. І Кабінет міністрів України за ініціативою президента України затверджує рішення, яке стане кроком до відновлення повноцінної роботи реєстру декларацій. Вже завтра кожен українець зможе знову зайти і побачити декларації чиновників та політиків, в тому числі тих політиків, які намагаються знищити антикорупційну реформу. Впевнений, пане президент, там буде багато цікавого, зокрема в тих деклараціях, які, власне, намагались приховати. Рішення уряду сьогодні – це один з кроків у питанні повноцінної реформи антикорупційних органів.